Онуки на годину. В Івано-Франківську волонтери взялися рятувати від самотності літніх людей. Для цього запустили спеціальний проект, де кожен охочий може вибрати для себе бабусю чи дідуся з геріатричного центру і стати названим онуком чи онучкою. Єдина умова – відвідувати стареньких вони мають регулярно, хоча б раз на тиждень. Чи багато зголосилося, знають мої колеги. Іде, моя Любочка йде. Голубушка моя, голубушка, Любочка моя, сонечко моє. 80-річна Яніна Кіндратівна виглядає у вікно свою названу онучку Любу. Дівчина відвідує стареньку у пансіонаті щотижня. Боже, який подарок! Це ж наша Любочка, в тебе діти, лялечко, наша. Я вам вітаміни принесла і цукерки. Пані Яна у геріатричному пансіонаті уже четвертий рік. Чоловік та син у жінки померли. Рідні відвідують її раз у 2-3 місяці. Від самотності рятує названа онука Люба. Дівчинка координує проект для стареньких. Каже, бабуся Яна відразу припала їй до душі. Життєва мудрість настільки глибока, що вона каже, що я їй допомагаю. Насправді вона мені допомагає. Знайти одна одну жінки зуміли завдяки соціальному проєкту, який запустили у Івано-Франківську наприкінці минулого року. Для стареньких людей з пансіонату волонтери шукають названих онуків, які можуть регулярно їх відвідувати. Для цього у соціальній мережі створили спеціальну сторінку, куди розмістили історії із фото самотніх дідусів та бабусь. Я Степанич. Живу в будинку для літніх людей. Загалом тут класно. Це знімаю відео для наших друзів. Який ви молодець. А сьогодні хтось приходив? Може, завтра хтось прийде. Вони бомбесні, вони щирі. Вони швидко відгукуються на добро і тепло. Відчувають добро, відповідно, зворотньо онуки відчувають ту дяку за це добро, яке вони роблять. Нині у геріатричному центрі майже 2 сотні підопічних. Онуки поки що знайшлися не для всіх. Зголосилися лише 20 людей. Не втрачає надії обзавестися онучкою і Наталя Михайлівна. Рідних у неї не залишилося. Желательно, щоб була дівчинка, так що в мене всю життя мужчини не були, щоб було на душі легше, щоб було таке пообщатися. Коли ж хтось вирішить стати онучкою чи онуком, тимчасово координатори проекту застерігають. Краще тоді й не починати. Ми орієнтуємо на зустрічі раз в тиждень, годину часу. Тобто, фактично, для людини це дві години з їхнього життя вони мають подарувати цьому проекту і бути в цьому постійним. Тому що ці люди, вони дуже прив'язуються і вже чекають. І це проект для тих, хто готовий взяти відповідальність. Проект, сподіваються його організатори, вдасться започаткувати і у інших містах. На черзі – Львів та Київ. Юлія Касян, Жанна Тутчак, Зиновій Автанас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ.